Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP. Навіщо платити за те, за що він може забрати? Нині дуже багато людей пише про шахрайство в онлайн-середовищі, коли ми щось купуємо в інтернеті. Якщо конкретний нотаріус сидітиме в тюрмі, ця чутка пошириться дуже швидко. Великий бізнес, неможливо сказати, що це великий, бо він складається з 150 ФОПів. Є ФОПи і не треба їх чіпати. А які суми вам пропонували за ці підприємства? Ну, це, мабуть, чемпіон. Це програма «Перша шпальта», а я її ведучий Олег Гавриш. Я розповім вам про те, як новини економіки та бізнесу впливають на ваше життя та гаманець. Та допоможу розібратися у фінансових питаннях. Не перемикайтесь! Чиновнику запропонували хабар – 5 мільйонів доларів. Просто за те, щоб він нічого не робив з великим заводом. Тобто, щоб не продавав його і поставив на чолі потрібну людину. І цей чиновник відмовився, а тих, хто пропонував хабар, здав правоохоронним органам. Таке взагалі можливо? Виявляється так. Така історія сталася з головою такого собі фонду державного майна. Дивіться інтерв'ю з Дмитром Синиченко. Людину, яка відмовилась від хабара, 5 мільйонів доларів. Розкажіть, будь ласка, про цю гучну історію з 5 мільйонами доларів хабаря за Одеський припортовий завод. Коли ми говоримо про приватизацію, це якраз одна з цілей – це побороти корупцію. Бо найбільша корупція в Україні є в державних підприємствах. Державні підприємства в більшості вони управляються кимось зовні, хоча належать державі. Тому, звісно, за призначення директорів, за якісь певні преференції намагаються давати хабарі. Була ця історія з Одеським припортовим, але, чесно кажучи, по іншим зверталися питанням багато хто. Але тут ми спрацювали на те, щоб затримати хабарників, які пропонували хабара за призначення директора, за отримання контракту на постачання газу. А які суми вам пропонували за ці підприємства? Значно більші чи менші? Ну, це, мабуть, чемпіон. Вчора була заява про те, що влада намагається втрутитися в діяльність цього заводу для того, щоб маніпулювати приватизацією. Некий пан на прізвище Щу, який в попередньому році з'являвся на підприємстві 17 днів, який знаходиться під кримінальним впровадженням НАБУ вже більше 2 років. І да, його з підприємства не можуть звільнити, тому що він начебто знаходиться, в декретній відпустці. І він в своєму Фейсбуці написав, що от на менеджмент держава створює тиск. Насправді сьогодні що? Ми замінили таки менеджмент директора. Ми запустили ще в грудні новий прозорий конкурс з найкращими, мабуть, умовами для визначення переможця на постачання газу. З'явилося туди 7 компаній, з яких декілька міжнародних. І от якраз, мабуть, цей менеджер Гори, йому це не подобається. Маємо заяву президента Володимира Зеленського про те, що, можливо, ДТЕК Рената Ахметова може допомогти знайти покупців чи взагалі приватизувати Центренерго разом з шахтами, які є збитковими. Ну, наразі ми випустили наказ про залучення радника, і буде конкурс. Цей радник повинен бути спеціалізованим, незалежним і професійним, який, мабуть, не має бізнесу зацікавленості. Зацікавленості. Тобто, в принципі, участь ДТЕК як радника взагалі неможлива? В принципі, ні, тому що ДТЕК не є консультантом з приватизації, але він може мати зацікавленість і мати якесь спільне бачення щодо розвитку ринку. А якщо гіпотетично говорити про те, чи може ДТЕК купити Центренерго, це можливо? Гіпотетично так, але треба дивитися і з антимонопольним комітетом розглядати питання концентрації
таких активів в одній бізнес-групі. Попередні роки приватизація не відбувалася, хоча була кожного року, бо заплановувалася. Чи ви можете поручитися, що цього року це дійсно відбудеться, і ми зможемо продати хоча б декілька таких великих об'єктів? Наразі є повна співпраця з президентом, з прем'єр-міністром, і вся політична воля, вона є. Ми змінили багато процедур в малій приватизації. Зараз іде такий абсолютно новий процес розкриття інформації, бо там 300-500 об'єктів, це інвестиційне меню, його зараз можна побачити на сайті privatization.gov.ua через Z, повну інформацію, що саме виставляється на аукціони, які є там активи, які є обтяження, обмеження, щоб покупці, а це саме малий, середній український бізнес. Тобто це саме українські бізнесмени, тобто підприємства, які є в Україні, можуть претендувати на цю малу та середню приватизацію? Ну, абсолютно. Це, ми говоримо про приватизацію тільки в контексті залучення інвестицій. Бо Польща колись в свій час, вона відкрилася, вона здійснила прозору приватизацію. Ці інвестиції залишилися в країні, вони створюють додану вартість. Ці інвестори наймають людей, сплачуються податки. І сьогодні от ми повинні зробити це в Україні, щоб не українці їхали в Польщу на роботу, тому що в середньому кожен поляк там 6-7 разів багатше, ніж українець. Тому ми, на жаль, багато хто з нас шукає свою долю за кордоном. Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Уявіть собі, що ви побудували свій бізнес. Невелику фірму, яка заробляє стабільний дохід. Ви працювали, створювали її і подолали безліч труднощів. І одного ранку виявляється, що у вас більше нічого немає. Тобто бізнес забрали обманним шляхом і оформили на інших людей. Це називається рейдерство, незаконне привласнення чужого майна. Але не гаманця чи квартири, а цілої фірми. Уряд, а саме Міністерство юстиції, кричить на кожному розі про те, що начебто рейдерство в нашій країні вже вдалося перемогти. Що вжити відповідних заходів. Але так це чи ні? У темі розбиралася наша кореспондентка Ольга Шульга. Ну хоч харі ваші заповнім, геройчі. Що ви сюди приїхали, хлопці? Ви знаходитесь на цій території. Перші ставлю. Де влада? Вийди звідти! Що ви робите? Що ви робите? Що робите? Я півроку стала! 2 мільйони доларів. Стільки втратила компанія Grand Light, яка постраждала від рейдерської атаки. На її прикладі розберемося, як відбуваються подібні захоплення. Наше підприємство є постачальником освітлювальних приладів. Наше товариство має великі обороти, тому для такої особи, як Громика Олександр. Я помічник народного депутата «Слуги народу», комітет з національної безпеки. Зара-зара поїдемо до начальника ВВС і вас звільнять. Я вам це гарантую. Яке у вас прізвище? В нього виникла цікавість щодо нашого товариства, а саме заволодіти ним або його активами. Олександр Громика прийшов до такої дуже зручної та простої думки. Навіщо платити за те, за що він може забрати? Телекамери сюди і батальйон давай одразу. Найбільшого поширення рейдерства в Україні набуло через два явища. Перше – можливість отримати судове рішення, яке не є коректним. І друге – це можливість внесення змін до електронного реєстру або реєстрів, які веде Міністерство юстиції. Олександр Громика звертається до таких осіб, як Катерина Гармаш та Примак Дмитро. Це реєстратори, які не знадобились жодних документів для того, щоб зробити, вкрасти товариство. Підробили нотаріальні печатки, підробили документи та проведено було реєстрацію за підробленими документами. 11 липня під'їхала група осіб. Зайшли на склад і повідомили всім, що зараз змінено керівництво. Тобто мене звільнено. Є виписка з ЄДР, що там вже другий директор. Ми намагалися дізнатися позицію Олександра Громика у цій справі. Проте нам не вдалося з ним зв'язатися. Якщо брати сухими цифрами, то за минулий рік у нас, до речі, декілька років назад був запроваджені спеціальні антирейдерські статті в Кримінальному кодексі, але відсоток вироків по цим статтям
дуже низький. Буквально декілька кейсів на всю Україну за весь період існування цих статей. Ми маємо навести порядок в правоохоронній системі. А саме, відповідні випадки, вони мають повністю бути розслідувані, а особи, винні в цих діяннях, притягнуті до реальної кримінальної відповідальності. Якщо конкретний нотаріус, конкретний державний реєстратор сидітиме в тюрмі, ця чутка пошириться дуже швидко по всіх інших реєстраторах, і ніхто не буде готовий до незаконних дій. Наскільки взагалі проблема рейдерства для України серйозна, актуальна? Воно є актуальним зараз, але якщо брати в порівнянні минулого року, то воно мало набагато більший резонанс, набагато більшу системність. Держава планомірно намагається боротися з цією проблемою. І дійсно, діючий склад Міністерства юстиції зробив дуже багато, аби навести порядок у сьогоднішній ситуації. Був прийнятий парламентом закон 1062-1. Після прийняття цього закону акредитовані суб'єкти, комунальні підприємства, які працювали і здійснювали реєстраційні дії, втратили свої повноваження. І в нас суб'єктами державної реєстрації з 2 листопада залишилися лише нотаріуси і державні реєстратори органів місцевого самоврядування. Ситуація в нас значно покращилася, про це говорять цифри. А так, ми перш за все оцінюємо ситуацію в державній реєстрації по кількості оскаржуваних реєстраційних дій, тобто тих дій, які здійснили реєстратори і на які скаржаться громадяни та бізнес. За жовтень у нас оскаржувалось 382 дії, за листопад – 184, за грудень – 99. За січень ми зараз рахуємо статистику, але по попереднім даним – близько 52. Ми звертались за адресою до тих осіб, які можуть вплинути. Ми звернулися до Міністерства юстиції. Це ми вже зверталися в останні півроку, так? Да, ну, як розвивається ця ситуація, так ми звертаємося. Ми звернулися до Міністерства юстиції, до податковців, ми звернулися до Офісу президента, ми звернулися до Генпрокуратури, ми звернулися до працівників поліції. Але яка відповідальність у цих осіб? Ніякої. Якщо ми беремо голу статистику, звичайно, кількість подібних випадків, вона значно менша. Якщо у вас переписали квартиру, вам все рівно, скільки тої статистики, у вас переписали вашу особисту власність, і ви маєте з цим боротися. Як бачимо, рейдерство – величезна проблема для України, але його можна побороти. Вам потрібно одразу звернутися до Офісу протидії рейдерства сюди, в будівлю Міністерства юстиції, за адресою Сверстюка, 15. Скаржник може направити документи як поштою, так і він може подати скаргу через iGo, тобто з свого смартфону. Може, звичайно, привезти наручно, і як свідчить статистика, привезти наручно – це найшвидше. Я би радив це підключення SMS-маяків, так званих, тому що воно дає оперативний можливість реагувати. Тільки хтось приходить по твоєму майну, по твоєму реєстраційному номеру приходить до нотаріуса для того, щоб вчинити якусь дію, тобі приходить смс, ти вже знаєш, де в якого нотаріуса ти можеш блокувати ці дії і якось цьому протидіяти. Ану, вийди сюди! Ану, живо вийди сюди! Знімайте, швидко знімайте! Забирай! А зараз головні ділові новини тижня. Промисловість падає. За січень вона скоротилася на 5% проти грудня. А якщо порівнювати з минулим роком, вона взагалі впала на 8%. Найбільше скоротилося виробництво електроенергії та видобуток корисних копалин. Це сталося через теплу зиму. Виявилося, що така кількість електроенергії, як зазвичай, не потрібна. А от ціни та попит на світових ринках впали. Ще більше ситуацію погіршила політика Нацбанку та Мінфіну. Через них гривня була зависокою увесь минулий рік, а це дуже погано для експортерів. Ситуація з промисловістю настільки важка, що в уряді планують зміни. Сам Олексій Гончарук визнав, що для цього хоче найняти працювати в Кабмін підприємця Сергія Тігіпка. Подейкують, що Тігіпка може стати і прем'єром. Китайський коронавірус 24 лютого обвалив світові ринки та ціни на нафту. Понеділок в США торги на біржах відкрилися обвалом. Цього дня 500 найбагатших людей світу втратили загалом 139 мільярдів доларів, коли ринки прогнулися на тлі занепокоєння щодо впливу коронавірусу на світову економіку. За даним Bloomberg, це стало найбільшим падінням з жовтня 2016 року. Це вказує лише на одне – криза, якою нас лякали так довго, вже почалася. Однак є ті, кому до кризи байдуже.
За підсумками минулого року IT-експорт з України склав 4 мільярда доларів, що на третину більше, ніж роком раніше. Про це повідомили в асоціації IT Україна. Асоціації вважають, що українському експорту вдалося вирости завдяки високому попиту на глобальному ринку. Пластикові картки. Я їм не довіряю. Скажу чесно, з набагато більшою повагою ставлюся до готівки. Намагаюся користуватися нею. У мене безліч випадків, коли з украденої кредитної картки знімали практично всі гроші. Як не допустити цього? І що взагалі чекає на пластикові картки? Дивіться в нашому інтерв'ю з головою представництва MasterCard в Україні. Навіщо зараз людям потрібні картки, коли можеш заплатити з телефону чи з годинника? Навіщо нам зайвий шматочок пластика? Нещодавно Національний банк України опублікував статистику за 2019 рік. У нас в обороті практично 70 мільйонів карток. З них активні 42 мільйони. Це приблизно 61%. Серед них кількість токенізованих карток, те, про що ви говорите, телефони, смарт-годинники, інші гаджети – 2,5 мільйона. Тому поки що це не 100% покриття. Що зараз відбувається в Європі з приводу переходу, відмови від пластику до переходу до пристрою? 80% NFC-транзакцій сьогодні припадає на європейський регіон. Україна входить в топ-п'ятірку європейських країн по кількості NFC-транзакцій. В Україні вже кожна десята транзакція – це NFC-транзакція. Є люди, які вони не довіряють карткам, і їм краще мати при собі готівку. Як би ви таку людину переконала, що їй треба саме картку собі завести? Якщо загубився гаманець, навряд чи хто вам поверне його з готівкою. Тобто з готівкою можна буде просто попрощатися. Якщо ви загубили портмоне, чи у вас поцупили портмоне з карткою, ви завжди можете зателефонувати у банк, заблокувати картку і зберегти гроші. Або ж через мобільний додаток банку теж знайти і заблокувати картку. Окрім того, багато банків відкриває кредитні ліміти своїм клієнтам, власникам карток. Це означає, що раптом вам не вистачило своїх власних грошей, які є на рахунку, ви завжди можете скористатися кредитним лімітом. Дуже багато людей скаржаться на те, що в них вкрали гаманець, і вони ще не встигли повідомити банку про те, щоб заблокувати карти, а в них вже шахраї зняли гроші, чи взагалі гроші зникли з рахунку. Як тоді в таких випадках бути? Нині дуже багато людей пише про шахрайство в онлайн-середовищі. Коли ми щось купуємо в інтернеті, існують технології, які надають можливість захистити такі транзакції. Наприклад, ми з вами купуємо щось в інтернеті, і нам надходить СМС з паролем для того, щоб ще раз упевнитися, що транзакцію здійснюєте саме ви. Та щодо онлайн-середовища, я хочу сказати ще дещо. Звертайте увагу на сайт, на якому ви здійснюєте оплату, здійснюєте покупку. Так званий замочок, про який ми всім говоримо, підтверджує те, що сайт безпечний. І ще одна річ, яка допомагає керувати вашими грошима, витратами грошей в онлайн-середовищі. Це ліміти. Сьогодні кожен банк надає можливість керування лімітами або ж через контакт-центри, тобто я можу відкрити ліміт на потрібну суму для інтернет-транзакцій того ж дня, коли я планую щось купувати в інтернеті. Або ще зручніше, не через контакт-центр, а через мобільний додаток. Ви входите у свій мобільний додаток, піднімаєте ліміт до необхідної суми, здійснюєте транзакцію, а потім повертаєте ліміт до тієї мінімальної суми, яка вам комфортна. Це онлайн, фізичний світ. Сьогодні ми від банків отримуємо повідомлення про все, що відбувається з рахунком. Тому якщо раптом щось сталося, ти дуже оперативно отримаєш або пуш-повідомлення, або СМС від банку, або повідомлення у Viber про те, що відбулася транзакція. Ти зможеш швидко на це відреагувати. Повний карбланш для податкової, який тепер законодавчо дозволяє творити з вашим бізнесом, що їм заманеться, і, по суті, надають право знищити будь-якого підприємця. Українські бізнесмени вважають, що такі норми закладені в скандальному законопроєкті 1210. Він був ухвалений Верховною Радою за ініціативою глави фінансового та податкового комітету Верховної Ради Данила Гетманцева. В середині лютого представники трьох великих бізнес-асоціацій зустрілися з цього приводу з президентом Володимиром Зеленським. Вони переконували його готувати цей законопроєкт. Що він собою уявляє і чи насправді такий поганий? Ми вирішили розпитати про це голову Асоціації платників податків України та керівника юридичної компанії, які розібралися в тому, що сталося. Перше питання таке. Є законопроект 1210, який був прийнятий Верховною Радою, але ж дуже багато бізнес-асоціацій та дуже багато підприємців виступає проти нього. Чому вони проти?
Стосовно цього законопроекту, дійсно така складна ситуація, тому що Україна, яка приєдналася до кроків плану БЕПС, яка йде, скажімо так, по крокам світової там деофшоризації. І ми... А БЕПС – це що таке? Світова боротьба з ухиленням від несплати, ухиленням від сплати податків. Мені здається, що чому погано, тому що... Навіть не погано, чому складно, тому що в цьому законопроєкті втілили майже все. І ускладнили норми трансферного ціноутворення, і контрольовані іноземні компанії. Це значить, що коли в тебе є компанія за кордоном, ти повинен за неї звітувати і платити податки на території України. Тобто вона вважається твоєю і підпадає під твоє оподаткування. Все, що в тебе є, поза межами України. Тобто вони дуже широко взяли. Вони і іноземні компанії, трансферне ціноутворення, і фізичні особи підприємці. Тому це ускладнює. Неможливо імплементувати всі норми, ускладнюючи за один раз. Дві-три головні проблеми, які створив цей закон. Ну, давайте, по-перше, почекаємо, коли він почне працювати. Ви як юрист, ви ж, мабуть, вивчали, і ви вже ж кажете своїм підприємцям, до чого готуватися. Я б, можливо, дала рекомендацію бізнесу спробувати переходити в більш легальну площину, структурувати свій бізнес відкрито. Великий бізнес, неможливо сказати, що це великий, бо він складається з 150 ФОПів. Не можу отримати фінансування ні локальне, ні закордонне, не можу вийти на якийсь закордонний ринок, він не може масштабуватися, тому що в нього що? В нас всі ФОПи. І стосовно, коли в нас починають трошечки більш жорстко підходити до регулювання фізичних осіб-підприємців, починається бунт і справедливий в тих, хто маленький бізнес, маленький середній бізнес, які працюють, для нього це все. Вони кажуть, слухайте, не чіпайте тоді нас, тому що ми справжні малі підприємці, і замість того, щоб дати нам розвинутися, зробити якісь пільги, коли б ми могли перейти в нормальну площину і працювати, ви нас під одну гребінку це робите. Великий бізнес використовує ФОПи. Але це не означає, що я ніколи не говорив, що треба зачиняти ФОПи. І треба ліквідувати ФОПи. В кінці 90-х, початку 20-х, це була спроба дати можливості розвиватися малому і середньому підприємництву. І він почав розвиватися. І він почав, ми бачили з вами 2000-ні роки, як розвивався середній малий бізнес. От те, що Наталія сказала, да, там великий бізнес – це 150 ФОПів. Ну, всі ж дуже добре знають, хто це використовує. І є можливості для того, і впливи для того, щоб цей великий бізнес не використовував. Так, включити, а не всіх під одну якось. Звичайно. Тому є ФОПи, і не треба їх чіпати. В тому числі ми зараз говоримо тільки про 1210, а є багато інших законів, уже законів, наприклад, там тотальна фіскалізація. Ми теж говорили про те, що треба ставити там РРО і там інше, але це не означає, що така була тотальна. Ми не за тотальну фіскалізацію були. Такими діями, які зараз робляться, ми не зможемо вивести країну, економіку країни із тіні. Навпаки, вона буде більше в тіні, якщо буде більше якийсь тиск. Правила приєднання до там плану БЕПС – це окей, тому що весь світ дійсно він проводить боротьбу з офшорами, там де багато було, скажімо, активів, і це правильно. І на сьогодні взагалі податкове планування перестало існувати. Всі податкові консультанти, які цим займалися, вони змінили свою професію, тому що всі країни вони імплементували норму, в яких ти платиш податки за місцем свого розташування. Для цього потрібно підтвердити, де саме ти знаходишся, в якій країні, показати реальність свого бізнесу. І це окей. Україна до цього приєднується, але ми не змінили інші свої норми. Наприклад, ми не зробили там ту саму податкову реформу зручну для існування українського бізнесу, для того, щоб казати, давайте ви вийдете в площину, коли ви знаходитесь на території України. Ви, як українські резиденти, ви платите податки. І коли я запитую бізнес, чому ви не хочете змінювати форму діяльності, вони мені відповідають, що тому що, окей, наприклад, в нас не саме велике податкове навантаження. Там 18% – це досить таки, ну, середньозважена норма для європейських країн, багатьох набагато вище. Але ми боїмося, що в нас бізнес буде незахищений, в нас не відбулася судова реформа, ми боїмося рейдерства, і ми боїмося те, що ми станемо неконкурентоспроможними, наприклад, з тими бізнесом, який не буде переходити і не буде відкрито все це робити. Нова команда зараз це робить чи ні? От ви скажіть. Однозначно сказати, що ні, це буде некоректно і неправильно. Певні кроки робляться. Що потрібно зробити? Прийняти новий податковий кодекс розвитку, який розробив український бізнес. І за яким український бізнес готовий працювати. Чому бізнес в тіні? Тому що бізнес не довіряє державним установам.
Якщо держава хоче повернути до себе довіру, вона повинна зробити крок на зустріч бізнесу. Бізнес запропонував: приймайте податковий кодекс розвитку. Ми готові по цим правилам грати. Одночасно з ним прийняли і нульове декларування, або фінансову амністію, як хочете називайте, так? І рухатись вперед. На сьогодні це все. Обов'язково побачимось наступного тижня. Хай щастить! Партнер програми «Перша шпальта» – компанія «Авангард». Лідер аграрного ринку Європи. Група компаній «Легхім» є лідером у виробництві ліків із діючою речовиною панкреатин. Компанія використовує найкраще обладнання для виробництва ліків європейської якості. Якість ліків для споживачів у Європейському Союзі та Україні аналогічна. Для їхнього виробництва використовуються ті ж потужності, обладнання та системи контролю якості. Виробництво панкреатина сертифіковано за європейськими стандартами GMP.